243-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Повідомляється, що Збройні сили України відкинули росіян на 2 кілометри від східних околиць Бахмута. Минулої доби у Новій Каховці Херсонської області у результаті ураження місця дислокації російських військ знищені 6 одиниць озброєння та військової техніки та поранено близько 150 окупантів. За минулу добу українські сили відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області, а також в районі Соледару, Бахмута, Мар'їнки, Невельського та Авдіївки Донецької області. Російські війська завдають обстрілів по всій лінії фронту. Зокрема, на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Григорівка, Красне, Огірцеве, Стариця, Петроіванівка, Червона Зоря та Чугунівка. Ворог веде наступальні дії на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Зокрема, росіяни завдають обстрілів у районах населених пунктів Бахмутське, Бахмут, Білогорівка, Веселе, Соледар, Спірне, Яковлівка та інших. На Авдіївському напрямку у районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Красногорівка, Первомайське, Мар'їнка, Новопіль та інших. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Микільське, Ольгівське, Шевченко та інших. На Південно-Бузькому напрямку ворог вів обстріли в районах населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Серед них Шевченкове, Тернові Поди, Мирне, Новогригорівка, Білогірка, Давидів Брід, Трифонівка та інші населені пункти. Українська авіація уразила 11 районів зосередження озброєння та військової техніки ворога. Ракетні війська та артилерія за минулу добу уразили 4 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено близько 68 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.